Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. До 17 березня триватиме реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Про це розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, у 2020 році абітурієнти складатимуть 11 предметів. Кожен учасник ЗНО може пройти тести з 4 предметів. Обов'язковими предметами є українська мова та література, а також історія України або математика на вибір. Реєстрація на ЗНО безкоштовна. Для успішної реєстрації потрібно підготувати ксерокопію паспорта, посвідчення особи, 2 фото розміром 3×4 і чітко знати перелік тих предметів, які будуть реєструватись. Для такої категорії обов'язковому в цьогоріч для всіх цих названих категорій є обов'язковою здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО з 3 предметів. Перший обов'язковий – це українська мова, другий – на вибір історії України чи математика, і третій – по переліку всіх предметів, поданих українським центром. Загалом можна зареєструватися не більше як на 4 предмети. Серед цьогорічних нововведень – можливість покращити свій бал для студентів вищої освіти, які здавали державну підсумкову атестацію минулого року. Державна підсумкова атестація для них зв'язана з отриманням документа про освіту, саме диплома. Для того, щоб дати можливість їм отримати все ж таки цей документ, Міністерство освіти і Український центр прийняли рішення про те, що такі діти мають можливість зареєструватись на базі своїх навчальних закладів тільки по тому предмету, по якому вони хочуть підняти свій результат. Для випускників минулих років в області діє один пункт реєстрації. У Міжрегіональній академії управління персоналом на вулиці Проспект Миру, 101А у Хмельницькому. Або зареєструватись на ЗНО необхідно посвідчення особи, 2 фото розміром 3×4, ксерокопія атестату або ж диплому. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Тетяна Семчишина, народилося 12 дітей, 6 хлопчиків та 6 дівчаток. Найбільша вага дитини – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 450 грамів. Сьогодні вночі, каже тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк, у Хмельницькому на службу 102 надійшло 67 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 53 випадків порушень правил дорожнього руху. Всеукраїнський конкурс асамблевої музики відбудеться у Хмельницькому. Захід заплановано на 8-9 лютого в обласній філармонії. На конкурс приїдуть викладачі мистецьких шкіл із 10 областей України. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, головою журі конкурсу буде заслужена артистка України Оксана Рапіна. Викладачі мистецьких шкіл, ті, хто постійно щодня займаються з нашими дітьми, вони займаються, приводять себе в порядок, набирають форму і їдуть, і виступають самі як артисти. Цього року він такий найбільш масштабний, тому що на конкурс їдуть колективи викладацькі з 10 областей України, і географія насправді дуже широка. Є Закарпаття, є Центральна Україна, Полтавська область, Дніпровська область, Дніпропетровська область. Сьогодні футбольна чоловіча команда другої ліги «Поділля Хмельницький» матиме спарингову зустріч з Вінницькою Нивою. Президент клубу «Поділля» Євген Бейдерман розповів, у міжсезоння гравцям потрібні матчі, щоб розпочати сезон у гарній формі. За його словами, 8 лютого «Поділля» гратиме з волочиським агробізнесом, 12 лютого – з Тернопільською Нивою, 15 лютого – з Житомирським Поліссям. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!